заключний матч групового етапу Срібної ліги. Разом до перемоги граємо з Тернополем. Підтримка нашої команди. Мені здалося, що в минулому матчі саме підтримка наша завела хлопців, що вони на останніх хвилинах змогли забити гол. Аут. Хам'як вкидає. Кримчак по флангу на Холмецького. Холмецький віддає вперед. Кушніров зараз другу передачу включати. Закінчилось поле. Аут для Дюш 17. Все бачать арбітри. Сороченко буде вкидати. Можна було ще туди підійти, да? Кидаю, Юрчук. А в коліно потрапляє м'яч. Аут для Тернополя. Ще один аут для Тернополя. Пояснюють арбітри, як треба вкидати аут. Сороченко на Величка. Величко там загубив трошки лінію. Величко кулаками, боротьба біля штрафного, офсайд зафіксував арбітр. Величко вперед, Хам'як, Стемлівський, Кушніров перекидає гравця Тернополя. Кушніров до кінця бореться. Тут Войтенко відбирає. Войтенко тут уважно. Уважно тут було. Не розібрались там хлопці. Уважно треба було з офсайдами. Кутовий має бути. Ні. Від воріт. Кутовий. Кутовий. Є нагода у хлопців зі Стандарту забити. Навіс непоганий, Холмецький там зачепив. Кримчак пробиває. Ще один кутовий. Треба так намагатися на цій половині поля. Створювати моменти, бити по воротах. При першій нагоді. Кримчак головою. Знову Кримчак на Войтенка. Войтенко падає, там все чисто було. Хам'як спиною зіграв, повертає на Величка. Величко на Сороченка, розтягують. По лінії як чітко! В офсайді кажуть, був Войтенко. Як непогано віддав передачу по лінії Сороченко. Юрчук. Юрчук! А, відібрали все ж таки колективно. Холмецький. Не було офсайду. Войтенко бити! Пробиває! Гол!
Молодці, хлопці. 5 хвилин пройшло першого тайму. Забиває. Дюш, 17! Молодці. Але зарано ще святкувати, розслаблятися також рано. Ще 25 хвилин попереду цього матчу. Хлопецький! Віддає Кушніров. Тут уже третю передачу треба вмикати. Встигає, але, на жаль, голкіпер Тернополя забирає м'яч у руки. Кремчак знімає, перехоплює цю передачу. Ваут. Трошки лінія посунулася в різні сторони. Не знаю, як арбітри визначають. Аут. Сайт фіксує арбіт. Пан Тернопіль програє. Сроченко на витинка на м'яч. Сроченко корпусом бореться, боротьба. Відворіт. Кушніров намагався прийняти. М'яч пройшов пост. Витенко пресингував. Юрчук пресингує. Сороченко тут близько вже грає. Але трикутничком виходять. З-під пресингу. Тут уважно, уважно. Величко. Сороченко, Кушніров повертає. Кремчак на Холмецького, Холмецький на Кушнірова. Кушніров віддає перехоплення. Боротьба у центрі поля. Офсайд. Фіксують. Арбітри чітко офсайд. Мені з цієї точки не видно. Юрчук головою. Грають головами хлопці. Сороченко. Юрчук. Сороченко. Стемлівський. Проходить. Віддає Кремчаку, Кремчак повертає на Хом'яка, Хом'як, треба віддати, віддає Величку, пресингують. Розклеюватись, хлопцям, не розклеюватись, треба зібратися і йти вперед.
прикрий гол пропустили. Але нічого, всяке буває. Йдемо вперед разом до перемоги. Паличко, вперед, далеко. Кушніров, Кримчак. Перепрошую, трошки тут загубив кадр. Офсайд. Показує арбітр, звідки треба виконати вільний удар. Кримчак на Холмецького хотів віддати. Відворіт. Нічого там не було. Арбітр показує відворіт. Сперечаються. Тернопільчани. Да-да, Холмецький, ні, не встигає на цю. Ей, Личко! Вибиває вперед Личко. Чак. Холмецький. Юрчук, Хам'як. Войтенко, Сороченко, ні, не вийшов м'яч до Сороченка. Наступив на м'яч, м'яч залишається у дюж 17, аут для Тернополя. На Холмецького, на жаль, засильно, аут для Тернополя. Темлівський зіграв аут. Личко забирає і вибиває вперед на хід Войтенку. Ні. Тернопіль перший на м'ячі. Кримчак в центрі поля бореться. Кушніров на Холмецького віддавав на хід. Хам'як. Юрчук. Юрчук. Жорстка передача була на Холмецького. Точніше, на Холмецького вона була не жорстка. Але Кушніров прийняв цю передачу. Войтенко віддає на Холмецького. Нема положення поза грою. Холмецький, Холмецький! Холмецький! Юрчук головою. Ні. На жаль, там Кушніров, коли у Холмецького був м'яч, Кушніров забіг в положення поза грою, тому там не можна було віддавати йому. Сороченко не пускає.
Юрчук тримається за спину. Кримчак заблокував, Холмецький вперед. Кінець першого тайму. Другий тайм. Тернопіль з м'ячем. Поки що Стемлівський виправляє цю ситуацію. Заробляє аут для Дюш 17. Тушніров. Ковальчук головою в центр. Чернуха пресингує. Юрчук головою. Ковальчук також головою. Там небезпечно йшли два гравці. Кушніров. Ковальчук. Ковальчук. Віддає. Ай-яй-яй. Класна була би передача на Войтенка там. Стемлівський. Ой, там підчепили. Трошки візьму інші. Назад-назад, треба повертатися. Ковальчук перший на м'ячі. Знову намагались пресингувати Величка. Треба хлопцям також більше підключати пресинг. Ми знаємо, що під пресингом будь-яка команда помиляється. Вчора ми бачили автогол з-під пресингу. Ух, як Стемлівський зупинив. Сороченко, Войтенко знову Сороченко. Для Дюш 17. Давай, Влад, давай! Юрчук відбирає. Дає вперед. Ковальчук! Ковальчук! Ай, на жаль, трошки не встиг. Кримчак. Кримчак. Зберіг м'яч в межах поля. Знову підбирає. Чернуха, Юрчук, підводиться, Чернуха, ай-яй-яй, щось хлопці валяться з ніг, Кушніров на швидкості відбирає, підкаті, чисто, вау. І дворі. Ковальчук переводить на Кримчака з Чернухою. Кримчак трошки психанув. Трошки легше б і Ковальчук зміг би розвити атаку. Відтискає Юрчук гравця Тернополя від м'яча.
Крунчак непогано закинув. Обігай, обігай! Не підпустили. Поставив корпус гравець Тернополь. Треба, мабуть, підтримку вмикати наших. Для наших хлопців буду заводити всі наші три вболівальника. Зараз, якщо що зробити тихіше, буду кричати. Хай наші заберуть м'яч. Давай, Тьома, давай! Ай-яй-яй! Дюш, 17! Дюш, 17! Все одно, треба пробувати при першій нагоді пробивати. Голкіпери також помиляються. Ай-яй-яй. На опорній нозі стояв Ковальчук. Не встигав він тут на цей пас. Хоча задумка була дуже непогана. Прижимаємо, прижимаємо. Біжи, біжи, біжи. Через себе Сороченко, тут Юрчук, знову Сороченко, Войтенко. Войтенко. Ззаду вибігає, треба попереджати один одного, що ззаду гравець. Кушніров молодець. Не підпускає до нашого штрафного майданчика. Треба ближче до гравців і не давати бити. На жаль, залишили. Дали змогу підпрацювати і пробити. Тепер треба відіграватись. М'яч там було, але тримається, тримається за ногу Войтенко, опиняється на зоні. Зупиняє гру арбітр. Продовжується гра. Личко до воріт суперника, але. Сороченко головою, рукою підіграв гравець Тернополя, але не бачить. Лівський. Небезпечно. Свою штрафну. Литвинко. Чук майже відібрав м'яч. Кушніров бореться. Напружена гра, динамічна зараз. Хлопці додали у темпі.
терміново хлопцям треба вирішувати. Літвінко, ніби не доходять. Кримчак, молодець, Дана Літвінка! Ай. Витенко, бити! Повз ворота. Але все одно треба бити. Зараз Тернопіль не буде поспішати. Це зрозуміло. От залишається менше 5 хвилин вже. А от для Дюж 17 зараз має бути, так і є. Може бути, я не помню. Кушніров. Літвінко тут повернувся. Тепер вперед, вперед. Так, вибиває. Треба... Юрчук пробиває. Вище воріт. Щось... Опиняється на газоні, треба підводитись, тут час не на нашу користь, і часу дуже мало лишається. Кушніров, Кушніров, Юрчук, Юрчук, віддає на Войтенка. Войтенко. Слушне зауваження від вболівальників, що часу нема, треба бити. Бо по-іншому. Хомецький. Хомецький. Кушніров допомагає йому. Кушнірову тут треба обережно. Кримчак, Кримчак. О, арбітер фіксує порушення правил проти Кримчака. Звичайно, будуть затягувати час. Величко. Да, полежати. Ну, зрозуміло. Зрозумілі дії від голкіпера Тернопіля. Землівський не ризикує. На жаль, тут не додають час, тому що і так... ну затягування часу, ви що? Це вже трохи наглість була з боку Тернополя. Сісти, зав'язувати шнурки. Давай, давай, Літвінко. Ні, треба тут щось міняти, тому що вже який раз величко вибиває, м'яч потрапляє до голкіпера, наші форварди не встигають. Yeah.
На жаль, буде зараз свисток. Прикра поразка. Але нічого, дякуємо хлопцям за їхню гру, за їхню відданість. На жаль, нічого страшного. Все попереду.